Отже, завдання номер один – класно відпочити. Мені твоя ідея подобається, але я пропоную дуже класно відпочити. Я за обидві ваші ідеї, тому пропоную не затягувати з цим питанням. Тим паче, ми усім вже зібралися, крім Дениса. Чекайте, Денис зараз прийде. Він сказав, що він принесе щось особливе, а я дуже люблю щось особливе. Ледве тепер, але надіюсь, що не даремно. О, Денис, ти як з цієї телепрограми. Мені тато розповідав, що його молодості були такі. Де виносили коробку, і потрібно було здогадатися, що там. О, так, і я таке чула. Коробку в студію, а далі всі гадають. Хочеш, щоб ми вгадували? Ти для цього приніс коробку. Ти хоч сам знаєш, що у ній? Я то знаю, але не знаю, що саме і навіщо. Невже це речі з далеких 90-х? Мого тата в гаражі теж є така коробка, і він час від часу подивляється і ностальгує. То що, будемо гадати, чи нарешті відкриємо її? Навіть якщо ми відкриємо цю коробку, ми все рівно будемо гадати. Так, не роби мені нерви. Відкривай. Ну що, лот номер один, відгадуйте. О, у моїх батьків теж десь така штука валялася, і не одна. Ну, це і не така стара річ. Але чому ж він тут знаходиться? Здається, я щось таке бачила. Ніби воно працює отак. Тільки не кажіть, що ми перенеслись у 90-ті. Ну, я так і запідозрюю. Ну, взагалі-то тут прикольно. Та купа цікавостей у 90-х. Хто зі мною стрибатиме на резинці? О, я буду стрибати на резинці. Я бачила, як це робиться. То я з вами, ви ж тепер на трьох. Хто б міг подумати, що ми сьогодні будемо розважати з 90-х? Так, але головне, щоб ми звідси повернулись. Тобто повернулись? Це ж просто гра. Так, пограємо і по домам. Денис, не накручуй. Стільки всього класного, а ви просуне. Та дійсно, давай спочатку розважимось, а там розберемось. Добре, давайте розважатись. Хто зі мною змагатись на найбільшу бульку? Я, звичайно, бо це не дівчача справа. Я теж з вами, бо дівчата зайняті резинкою. Знаєте, я гадаю, тут ще багато чого цікавого знайдеться. Ну і потрібно все спробувати. Ну що ж, вітаємо всіх у 90. Тут весело, але пропонуємо шукати ще якісь розваги. О, я вже знайшла щось нове, точніше старе. Хто знає, що це таке? О, так це ж морський бій. О, я пригадую, як це грати. Мої батьки часто граються з друзями. О, мої теж. Коли гості занадто довго сидять? Тут можна грати вдвох або розбитися по команду. О, тоді я перша команда. Хто зі мною? О, я з тобою. Хоча не знаю, чи ти добре вмієш у це грати. Тоді я з вами, якщо візьмете. Кажи, що робити. Потрібно вирахувати, де знаходиться корабель і бити. Так і чесно, ви поклювали. Я так не граю. Дійсно, хто так грає? Грати треба за правилами. Ми грали за правилами. Це ви просто не вмієте грати у цю гру. Ми не вміємо, та це ви підтасували. Ми грали чесно. Раніше все було за правилами. Та ніхто не знає, як там і що там було в ті 90-ті. Я не знаю, що у нас не так, бо батьки говорили, що у них було весело. Так, мої батьки теж з такою насолодою згадують про 90-ті. Та вони просто були молоді. І то тоді було прикольно.
А про що ви зараз говорите? А ми що з вами? Старі діди і баби? Дівчата, хлопці, ми ж у 90-х. Розслабтесь. А ну, діджей, вмикай музику, будемо танцювати. Оце відірвалися, я ніг не відчуваю. Я геть ціла не відчуваю. Не дурілися ми оцих 90-х. Так, відпочили і пора додому. Хто знає, як звідси вийти? В будь-якому приміщенні мають бути двері. От через них і вийдемо. А я ж вас попереджав, щоб ми повернули. Денис, не лякай, я зараз усе вирішу і знайду ті кляті двері. Чекай, я тобі допоможу. Зараз знайдемо двері і все закінчиться. Стоп, ми вже тут були. Я просто ходжу по колу. А такого бути не може. Це якийсь обман. А якщо ми тут назавжди? Це так страшно. Ага, всі раділи. 90, все так весело. Спокій. Має бути якась підказка. Шукаємо. Так, ми знайдемо розвідку і повернемося назад. Ось, дивіться, що я знайшла. Може, це нам допоможе? Ну, давай. Спробуємо. Все, розібралися. Я гадаю, що нам потрібно скласти цей кубик, щоб з'явилися двері. І нарешті потрапимо додому. І будемо лише згадувати про цю подорож у 90-ті. То постарайтеся швидше його скласти, мої батьки вже, напевно, в розшук подали. Денис, на тебе вся надія. Ти переніс ці речі з 90-х, значить маєш нас звідси забрати. Ура, все, склав, гайда додому. Двері не відкриваються. Ну, це хоч і старий, але зрозуміло, що телефон. Я думаю, це не просто телефон. Це знак. Тільки якийсь. А якщо можна набрати якийсь номер і... Ти натякаєш, що можна набрати якийсь номер і повернутися в наш час? У мене теж такі думки закралися, але який номер? Суцільні загадки, але якщо ми хочемо добратися додому, нам потрібно це розгадати. То давайте набирати, якщо не вгадаємо, наберемо інший. Я згоден, додому хочеться. Хто буде набирати? Давайте я. Тільки кажіть, що набирати? Може потрібно набрати рік? Як у кіно «Назад до майбутнього». Якщо так, то набирай 2024. Я не знаю інших варіантів. Фух, нарешті ми вибралися звідти. Та викинь її. О, давайте я принесу ще щось особливе. Ні-ні-ні!